Привіт, друзі! Чи закриватимуться кордони в найближчий час і чи закриті кордони тепер? Ці слова мені, друзі, задають майже кожного дня і то по декілька разів. Чому ж люди це питають? Тому що більшість українських телеканалів. Оповіщають фейкові новини про закриття кордонів, чи то Польщі, чи то ЄС, тобто Євросоюзу. Також деякі блогери ну не знаю, чому вони це роблять, друзі, але вони також говорять про закриття кордонів. І то майже в кожному відео в деяких блогерів є така інформація. Деякі блогери не називають своє таке відео е, про закриття кордонів, але також сповіщують, що кордони будуть закриватися. Я впевнений, що на моєму каналі є дуже багато. Глядачів, які переконливо знають, що кордони не закривалися і не будуть закриватися. Тому не потрібно переживати, друзі. Всі зможете ви поїхати на роботу. На жаль, на даний час поки що на роботу. І можете заробити грошей для того, щоб привезти їх до своєї домівки, до своєї сім'ї, і вам не складе проблеми виїхати за кордон, будь-яку країну, не тільки Польща. І якщо ви навіть переживаєте, ви завжди можете переконатися це. Що кордони відкриті, перейшовши на офіційну сторінку тієї чи іншої прикордонної служби тієї країни, куди ви плануєте поїхати. Через Google-перекладач можна прочитати ту інформацію, яка там написана, і можна зрозуміти, що кордони не закриті. А для тих, хто лінується почитати інформацію, ви можете просто скачати собі додаток камери онлайн на кордонах, і ви зможете в будь-який час подивитися, чи є черга, чи їдуть машини. І приблизно можна навіть скільки людей в машині сидить, подивитися на цих камерах, і таким чином ви будете знати, чи кордони закриті, чи вони працюють, чи вартує вам купувати білети і їхати на роботу в Польщу. Можливо, тут дуже багато води, а можливо і ні. Я старався, друзі, поділитися такою інформацією, яка доступна для всіх. Але не кожен хоче шукати цю інформацію. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця інформація, ви можете підтримати це відео лайком, також поділитися цим відео з друзями. Ну і як ви побачили, що це відео без підготовки, і я нічого не нарізав. Тому щиро хотів з вами поділитися цією інформацією. І сподіваюся, мене це вийшло. Гарних вам вихідних, друзі, гарних робочих днів. Підписуйтесь на канал. Також не забувайте писати свої історії з власної практики. Ну і побачимось до наступного відео.